Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде точно така, тому що у нас сьогодні в ефірі буде гість, який вже дуже давно не було саме в моєму ефірі, але, звичайно, ви його впевнений, дивитися на його інших ефірах, у нього їх вистачає, тому що ця людина є, напевно, одним з провідних військових оглядачів українських, причому без іронії, тому що, на жаль, у нас, ви знаєте, за два роки розплодилася величезна кількість шарлатанів, які дозволяють собі ляпати язиком, не розуміючи війні нічого. От якраз Костянтин Машовець – це людина, яка дуже добре розуміє, не тільки тому, що він сам полковник, а ще й тому, що він дійсно військовий оглядач і один з координаторів організації «Інформаційний спротив» ще з 2014 року. Тому всі, хто, в принципі, хоч трошки цікавиться війною не з 24 лютого, прекрасно знають це прізвище. Вітаю вас, пане Костянтине. Я вас вітаю, вітаю вашу аудиторію. Дякую дуже, що знайшли час і можливість. Я тоді одразу до справи, щоб не витрачати дорогоцінний час. Хотів одразу запитати вашу думку про ситуацію навколо Авдіївки, там без зайвих подробиць, звичайно. Ну, якби у мене теж свої джерела є, і якби джерела говорять, що ситуація, ну, достатньо критична. І мало того, чимало моїх військових, які перебувають, скажімо так, в епіцентрі подій, говорять, що, в принципі, ризик падіння Авдіївки зараз є дуже великий. І саме через ті події, які відбуваються на північному фасі, ну, ви розумієте, про що йде мова. Тому ваші оцінки, скажімо так, наскільки, навіть не так, навіть не нашої ситуації, тому що, понятно, про нашу ми публічно говорити не будемо. Скажімо так, наскільки росіяни, з вашої, по вашій інформації, здатні різко ще посилити натиск і ввести ще набагато більші, скажімо так, сили от саме там, де вони зараз намагаються тиснути найбільше? Цілком здатні, тому що вони провели певну підготовчу роботу перед цим нещодавним ривком у бік Бревна і це судове товариство Ївушка. Вони поповнили серйозно передові підрозділи 114-ї мотострілецької бригади, 30-ї, там 21-ї, 15-ї вони провели такий комплекс забезпечуючих дій. От, вони посилили їх полками територіальних військ, батальйонами мобілізаційного резерву. Тому вони мають достатньо серйозні сили для, скажімо так, для подальших активних якихось наступальних дій. От, ну, це було очевидно. Я ще десь місяць чи півтора тому писав, що в Авдіївці буде вирішуватися все на північному фасі. Там питання полягало в тому, як вони будуть виходити на цю комунікацію, на Ласточкіно туди далі, через Бревно і Ласточкіно, або будуть штурмувати в лоб територію Коксахіма, чого їм робити, очевидно, не хотілося. От, тому там було таких два варіанти. Перший – це пробиватися через Степове на Бердичі або зразу з боку Степового на Орлівку. От, це з півночі обійти цей Коксахім. Або так, як вони це вчинили декілька діб тому, пробитися зі сходу і південного сходу обійти Коксахім. Так, скажімо, задам таке питання, не знаю, там, чи захоче на нього відповідати, як вам здається? Ну, тобто, враховуючи, що це і ви писали, де, я думаю, якби наше командування теж це прекрасно розуміло, тобто, чому у них це вдалося? Через те, що у нас банально не вистачає сил? Через те, що у них там перевага в артилерії? Чи перевага? Через... Ну, вони ж зосередили. У військовому мистецтві принцип концентрації ще ніхто не відміняв. Вони там зосередили основні сили принаймні двох загальновійськових армій. І, ну, було очевидно, що вони мають перевагу у засобах ведення війни, в особовому складі. Рано чи пізно це повинно було сказатися на ситуації. Зрозумів. Ну, не буду питати там про наші резерви і так далі. Давайте спробуємо певні сценарії розвитку подій в плані їх вірогідності. Сценарій, що українським силам оборони вдасться, ну, скажімо так, стабілізувати лінію оцього прориву, який стався, на жаль, на півночі. Це буде зробити достатньо важко. Я маю на увазі саме ситуацію в районі Авдіївського району оборони. Тому що не тільки, скажімо так, в напрямку там, на Авдіївську автобазу, пожежно-рятувальну частину номер 13, вони там наступають,
Вони ще і в південно-східній частині активно там мали успіхи, активно діють. Там перша мотострілецька бригада, 55-та, атакують їх там посили двома полками територіальних військ ще. От, ну, вони там, я думаю, найближчим часом вони зроблять перерву з північного фасу, займуться нашою позицією «Зеніт». Ну, зрозуміло, да, щоб, ну, я так розумію, що по великому рахунку, як тільки бої перемістять... Вона їм дуже заважає, тому що це дирекція наступу по напрямку Опіт на 9-й квартал, вона західніше пролягає від цієї позиції, і українські підрозділи, які знаходяться на позиції «Зеніт», мають можливість наносити вогневе ураження підрозділам противника, які пробують наступати з півдня з боку Опитного на 9-й квартал. Тому, а вони зараз, у них склалася зручна ситуація, вони пробилися через царську охоту туди в приватний сектор. От, там це вулиця Соборна, Чернишевського, Спартина, якщо не помиляюсь. Ось, і вони з цього боку можуть зайти. Плюс вони ж Промку прийшли, ну, Ясинівський провулок. От, тому мають можливість. Но треба розглядати питання в комплексі, очевидно, що дії на південному і північному фасі носять узгоджений характер. Вони реалізують певний задум, очевидно, виражений у певному плані дій. Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що по великому рахунку історія про те, що ми відійдемо від Авдіївки, це просто питання часу. На мій погляд, так. Там утримувати, там дуже важко. На даний момент противник не тільки мав успіх просунутися там на певних ділянках і напрямках, але вже і закріпився. Тобто це свідчить про те, що він отримав можливості розвинутися в подальшому свій успіх. Ну, повторюється історія з Бахмутом. Угу. Ну, для того, що, ну, окей, наскільки мені цікава тоді ваша думка, тому що чимало, знову ж таки, військових говорять, що нашою основною помилкою в Бахмуті було вже в той момент, коли, мовляв, особливо стався прорив за Бахмуткою і так далі, тобто коли вже почалися бої плотні саме в житловій забудові, от не треба було в них втягатися вже в той момент, треба було, грубо кажучи, відходити з міста і не втрачати величезну кількість особового складу в вуличних боях, які, ну, це найгірше. Ведення бойових дій в умовах щільної міської забудови – це один із самих складних видів бойових дій. Він характеризується тим, що обидві сторони, ворогуючи, в певних умовах несуть вагомі втрати. Але значення цих втрат, ну, тобто наступаючи, зрозуміло, що там трошки більше втрачають людей. Але стосовно ситуації в районі Авдіївки, ситуація яка? Там справа в тому, що противник вже напрацював, має досвід ведення такого роду бойових дій, напрацював певні методики, тактику дій. От, на тактичному рівні, на оперативному щодо забезпечення безпосередньо ведення бойових дій в умовах міської забудови. От, має певний досвід і дії найбільш ефективну методику застосовує. В цьому сенсі втягуватися так, я з вами згоден, що втягуватися і нести втрати, тому що навіть якщо ми будемо втрачати менше, нести втрати, вони для нас будуть більш чутливі, ніж для противника. Розумієте? Ну, значення будуть мати більш негативне, ніж для противника, тому що противник, очевидно, переважає нас як в кількості особового складу, так і в обсягах і кількості засобів ведення війни. Ну, 100%. Тому я от хотів спитати, умовно кажучи, ну, от... Я розумію, звичайно, що ви не командир сектору. Я вам відповім так. Це виключно моя суб'єктивна думка. Я би відійшов з Авдіївки. Якби я приймав рішення, я би відійшов з Авдіївки. От прямо зараз? Ні, ну,
Це не так робиться. Ну, я розумію, звичайно. Я маю на увазі, що вже, в принципі, рішення треба приймати прямо зараз приблизно. Я маю на увазі приблизно так. Цілкове рішення, можливо, і було вже прийнято. Питання, розумієте, відхід з якогось району, з якоїсь території на інший рубіж, на інші рубежі в позиційній районі, це також складний вид дій військ. Його треба забезпечити всебічно, підготувати. Як приклад, я вам нагадаю, як росіяни це зробили, коли з правобережного плацдарму Херсонського виходили. Ну так, да, на заздалегідь. Вони достатньо вдало це провели, ці дії. Це факт. Добре, тоді давайте спробуємо, ну от окей. Не знаю, скільки там буде продовжуватися ці дії. Дійсно, я не командир, тому я це точно не оцінюю і не дозволяю собі ніяких оцінок. Окей. Відходять поступово наші, наприклад, Збройні сили з Авдіївки на якісь певні рубежі. Це, знову ж таки, хай вирішує командування. Скажімо так, до чого призведе залишення Авдіївки? Давайте спробуємо спрогнозувати, що далі буде. Чи спроможна буде Росія одразу продовжувати наступ, чи вони як після Бахмуту по великому рахунку змушені? Не знаю, в мене немає такої інформації. Це комплексна оцінка, аналіз ситуації. У мене недостатньо даних, інформації для того, щоб робити якісь висновки на цей рахунок. Ну, окей. А скажімо, просто з точки зору карти, умовно кажучи, які це можливості нові дає росіянам? Які можливості? Ну, вони ліквідують виступ, з якого потенційно, гіпотетично Збройні Сили України могли діяти активно в якісь напрямки у бік на Донецькому напрямку. Вони цю загрозу шляхом зайняття Авдіївського району оборони знімуть. Тобто, по великому рахунку, ми можемо сказати, що чи не основними цілями зараз оцього всього осіннього зимового наступу було прибрати Збройні Сили України від ближніх підступів з Донецька. І, власне, якщо ми війдемо з Авдіївки, то... Саме так. Там і відстані вогневого ураження будуть збільшені і таке інше. Наступними будуть, на мій погляд, ще два виступи – Сіверський і Вугледарський. До Вугледарського вони вже приступили до цього, до вирішення цієї проблеми, скажімо так. От. Ну, а наступний буде Сіверський, ще після Вугледарського. Тобто, грубо кажучи, Вугледар, це понятно, вони прибирають небезпеку для Волновахи і своєї головної залізниці, яка зараз постачає все. А Сіверський – це для того, щоб ми не могли більше ніяким чином загрожувати Лисичансько-Сєвєродонецьку рубіжному. Ну і не тільки. Це дозволить їм розв'язати руки для дій на Лиманському напрямку і напрямку на Борову. Тобто, свої... Ну, плюс... Плюс, фактично, питання з Бахмутом також буде знято. Угу. Добре, тоді такий момент, ну, скажімо так, є різні оцінки у різних, знову ж таки, я розумію, що там воно нема, але, ну, от у вас конкретних даних, от там чимало наших дослідників, там, військових, і там, ну, ладно, американці, то таке, в даному випадку оцінюють, що все-таки у росіян десь приблизно до середини березня, до початку квітня поступово виснажиться наступальний потенціал, в принципі, я маю на увазі, не тільки на Авдіївському напрямку. Ну, тому що неможливо ж наступати постійно, всюди, на чотирьох напрямках і так далі. І далі у них все одно має бути оперативна пауза. Це, ну, якби, наскільки це релевантні ці оцінки, з вашої точки зору? Ну, цілком можливо, люди, які роблять такі заяви, такі оцінки, ну, вони мають якусь інформацію. Ну, у мене такої інформації немає. Я не бачу зараз ознак якогось виснаження у російських військах. Угу. Тобто, я, ну, розумієте, зазвичай ці оцінки робляться на підставі реальних якихось подій, наприклад, зменшення розмаху і обсягу наступальних дій, їх інтенсивності, зменшення кількості сил і засобів, які залучаються для ведення атакуючих і штурмових дій. От, якщо це зменшується, темпи просування противника також падають, тоді можна там робити якісь оцінки, висновки. Я поки не бачу цього. Зрозумів. Добре, тоді давайте перенесемося, з вашого дозволу, знову ж таки, на Херсонський напрямок і те, що відбувається на нашому плацдармі в районі села Кринки. Ваші оцінки подій там, ну, тобто там вже 4 місяці продовжується, ну, ні, 5 місяців, з вересня місяця продовжується цей
ну просто на мій погляд, я не знаю, це яким словом, це навіть не те, що геройство, про це треба, я не знаю, знімати епопеї про тих людей, які тримають цей клочок землі і наносять такі шалені втрати, переважаючи втричі, напевно, якщо не вчетверо силам противника. Скажімо так, яка ситуація там, чи є там позитивна динаміка, негативна, чи там, в принципі, ну, що там відбувається з вашої точки зору? Противник періодично намагається, якщо не ліквідувати цей плацдарм в районі Кринок, то суттєво звузити, відтіснити наші війська в пойму річки Дніпро. Але в цьому контексті всі чомусь сконцентрувалися виключно на цьому в районі Кринок плацдармі. Справа в тому, що Збройні Сили України мають декілька плацдармів на лівому березі тактичного рівня. От. Ну, головна мета дій російських військ – це не дати ці плацдарми звести в один, який би набув більшого оперативного, наприклад, значення. От. Тому що певну частину лівого берега утримують наші війська і в районі Автомобільного, Антонівського моста, і Залізничного, і Західнішого, але Олешик і по напрямку на Підсипне пойму. Ну, тобто це є прямий взаємозв'язок, тому що противник вимушений там також тримати частину сили засобів, які би він міг використати для дії саме під Кринками. Ну, вони там періодично міняють цей склад цих тактичних груп, які намагаються атакувати, штурмувати цей плацдарм. Там 104-та дивізія десантно-штурмова дії противника, принаймні двома полками, 328-ми, 337-ми. 70-та мотострілецька дивізія, там 26-й, 28-й мотострілецькі полки. 144-та окрема мотострілецька бригада. Ну, тобто вони періодично, от пару тижнів пробували ці десантники російські штурмувати. Вони понесли вагомі втрати там навіть до того, що підрозділи там рівня рота, батальйон були повністю втрачали боєздатність. Ну, нещодавно вони поміняли, тепер мотострілки пішли, піхота російська там з 70-ї мотострілецької дивізії намагається там з боку Корсунки і лісового масиву, який південніше Кринок розташований, атакувати. Ну, тут причина тому, що нашим передовим підрозділам вдається утримати цей плацдарм, криється в тому, що високий рівень ефективності підтримки з правого берегу. Росіяни не можуть з цим нічого зробити, тому... Слава Богу. Звичайно. Ну, питати вас про перспективи якихось розвитку наступальних подій, думаю, сенсу нема, тому що зараз про це навіть мова не може йти, про наші про спроби рухатись по лівому берегу Херсонщини. Ну, я вам скажу так, я не буду вдаватися зараз в деталі подробності, ну, це як моя суб'єктивна оцінка, скажімо так, як зараз дуже модно кажуть, оціночне судження. Да? Ну, певні перспективи є. Угу. Ну, хоч щось хороше, це радує. Так, да, ну, я якби там не на що не натякаю, але по фронту угрупування військ Дніпро російське вимушено утримувати смугу по фронту шириною в, десь 250-260 кілометрів. Ну, це солідно. І склад сили засобів цього угрупування відомий. Ну, тобто, ну, така досвідчена у військовому мистецтві людина, вона б зробила певні там висновки навіть з цих цифр. Угу. Ну, дуже популярна ще тема, яку не можу вас не спитати. Зараз же ж опять всі кажуть, от скоро Русня піде на Харків і піде ще із Брянської області, де вони теж, значить, я читаю ваше зведення, пане Костянтине, це для тих, хто не читає, щоб ви просто пояснили. Я маю на увазі, наскільки зараз є небезпека того, що росіяни спробують поширити фронт з північної Харківщини, умовно кажучи, на і ну, далі, і так далі. Це можна куди завгодно, розумієте? Піти можна куди завгодно, як і російський військовий корабель свого часу пішов. Ну, піти можна куди завгодно. Питання полягає в тому, що для того, щоб кудись іти, треба мати здатність іти. Або мати відповідний інструмент, інструментарій.
Тобто, якщо ми кажемо, що вони кудись підуть там на Харків, наприклад, з північного напрямку або північно-східного, то на відповідному напрямку в операційній відповідній зоні повинні бути що? Зосереджені відповідні сили і засоби противника, угрупування військ. І немає його. Існуючи розгорнуто, зосереджено там угрупування військ Білгород. Ну і вони нещодавно підсилили там певними підрозділами. Розгвардії. Скажімо так, 11-го армійського корпусу і, да, Розгвардії. От. Ну я призначення цього угрупування, його склад, сили, засобів, структура, значить, рубежі, райони розгортання основних його сил, військ, ну, воно свідчить про, скажімо так, наявність завдань зовсім іншого характеру, ніж проведення якихось наступальних активних дій в глибину. Ще таке питання, ну, я думаю, ви бачили там багато різних публікацій в західній пресі з приводу взагалі загальних стратегічних планів Російської Федерації на 24-й рік, на 20, ну, 24-й рік вихід на адміністративні кордони, 25-й рік це захоплення Харкова і Запоріжжя. Ну, ви читали цю всю історію, я думаю. Я до чого веду? Чимало, знову ж таки, експертів американських, я знаю, що ви зараз будете сміятися, але тим не менше. Хоча тут нічого смішного нема, бо, в принципі, це логічна історія. Вони говорять про те, що, звичайно, після того, як Путін обереться царем, вони посилять мобілізацію всіма можливими способами. Може, це буде не публічно, але вони її обов'язково посилять. І вони таки обов'язково спробують для розтягання наших сил таки наростити кількість свого особового складу і сил. От там, от якраз, де я вже не знаю, де Брянська область, Курська область, Біл. Наскільки ви реалістичним розглядаєте такий варіант розвитку подій? Цілком реалістичним. То, що єдиним стримуючим фактором щодо проведення мобілізаційного розгортання, або, скажімо так, продовження мобілізаційного розгортання російського війська, є якраз цей суспільно-політичний фактор, пов'язаний з електоральним актом, призначеним на березень місяць в Росії. Тому що це період, скажімо так, політичної нестабільності, якісь спровокувати мобілізаційними заходами, спровокувати якісь там броження в середовищі, там на болотах, ну, очевидно, що кремлівський режим не хоче. Але після того, як це все буде зафіксовано, якесь придушене там невдоволення пов'язане з цим, з подовженням повноважень Пуйла, то стримуючий цей фактор буде прибраний. От, і, ну, вже мало що буде їх стримати. Вони, звісно, в рамках реалізації стратегії подальшої ведення війни, очевидно, будуть нарощувати чисельність діючого компонента, діючої армії. Ну, напевно, найголовніше питання, чи зможуть вони це забезпечити відповідним рівнем технічного забезпечення, в першу чергу, бронетехніки і артилерії. Це реалістичний варіант, щоб, ну, понятно, вони можуть набрати ще 200, 300, 400 тисяч м'яса. Питання в тому, чи їм буде чим їх озброїти. Богдан, розумієте, будь-що реалістично при умові бажання, ресурсів відповідних і можливостей. Будь-що може бути реалізовано. Чому ні, якщо немає перешкод, препон якихось. От. Вони ж гармати нові не народять, якщо їх менше. Тому, що це в силах України, Збройних сил України, сил оборони України, зірвати ці плани. Ми можемо зірвати, не дати цьому. Справа в тому, що це питання полягає, скажімо так, в обсягі і рівні втрат, які буде нести противник, ну, протягом цього періоду, який буде перед подовженням офіційного розгортання. Розумієте, якщо основні запаси стратегічних ресурсів, матеріально-технічних засобів ведення війни і таке інше будуть іти на відновлення, ну, на доукомплектування, вже діючої армії, ну, тобто того групування, яке вже є, так. Да, яке називається офіційно об'єднана групіровка вооружених сил Російської Федерації на Юго-Западному ТВД. Це так називається офіційно, це діюча армія. Угу.
російська на теренах України. От, якщо для того, щоб підтримувати принаймні прийнятний рівень боєздатності, противник буде вимушений, ну, в стратегічному, стратегічному сенсі використовувати якісь свої ресурси. Ну, на відновлення, да. Да, на відновлення. То, звісно, що він не зможе суттєво наращувати. От. А це виключно в силах Збройних сил України. Ну, я поки не бачу якихось докорінних, скажімо так, технологій, методик нарощування втрат противника з нашого, ну, з нашого боку. Наше військово-політичне керівництво поки, я так розумію, в пошуку цієї стратегії. Я хотів з вами обговорити, якщо можна, ще, ну, тобто ми так пробіглись по стратегічній ситуації, яка, звичайно, досить невесела, але, ну, as it is. Про певні речі, от дуже цікавий момент, ви теж написали, і дякую вам, що ви це питання актуалізували, бо я, от, чесно скажу, теж мене дуже сильно мені ріже вухо, коли наше, особливо політичне керівництво, собі дозволяє заяви, що ми вже, мовляв, вигнали Чорноморський флот з Криму. Потім ти читаєш ваше зведення, да просто зведення, ти бачиш, що там, ну, умовно, в Севастопольській бухті стоїть там 20 бойових кораблів, там, не знаю, на Донузлаві, хоч, слава Богу, прекрасна операція, величезний респект нашим, там, здається, гурмошникам, які потопили цей Івановець, але, як ви теж написали, в тому ж Донузлаві плаває такий самий ракетний катер, ну, чи фрега, чи як вони там за натівським розкладом, це, напевно, корвет і так далі. Ну, тобто, ясна справа, да, що в певному сенсі ми їх відсунули з північно-західної частини акваторії. Ну, то що взагалі відбувається? От, давайте так, от саме війна на морі, ваші оцінки. Ну, скажімо так, я в цій сфері не дуже фахівець у війні на морі, але, скажімо так, ну, є очевидні речі, які скажімо, ну, невідомі. От. У нас у суспільстві в інформаційно-публічній площині прийнята зараз така тенденція, така думка циркулює, вона переважає, що нібито бойові можливості російського Чорноморського флоту вже не зведені майже там до нуля, що він втік в північно-східну частину, на узбережжя, на свої бази північно-кавказькі, там російськ туди, от, що там залишились в Криму нічтожні сили, як кажуть. Ну, це не зовсім відповідає дійсності. Я не розділяю цих, скажімо так, оцінок восторжених, що там вже з Чорноморським флотом покінчено. Зовсім все не покінчено. Це по-перше. По-друге, так, певним чином, внаслідок знищення і ураження, пошкодження ряду кораблів Чорноморського флоту, його бойові спроможності стали, ну, меншими, але вони нікуди не ділися за великим рахунком. Так, противник провів тих сил засобів, тому що очевидно, що загроза з моря і з повітря для пунктів базування Чорноморського флоту, включаючи головну базу флоту у Севастополі, вона існує. Але очевидно, що противник не забрав повністю, не залишив їх порожніми. Там перебуває частина Чорноморського флоту, і противник сподівається на свою систему ППО, яка там розвинута. До речі, це, мабуть, на сьогоднішній день один із найбільш потужних районів ППО противника, прикритий засобами ППО. Він провів певний комплекс мероприємств щодо захисту з моря від морських засобів ураження ВМС, ЗСУ. Він, ну, певним чином намагається протистояти цим загрозам. От. І поки особливих, скажімо так, ну, там
наприклад, знищення великого десантного корабля там, «Новочеркасск» або ракетного катеру «Іванес», це, звісно, наносить шкоду і певним чином достатньо суттєво. Але в цілому, в фізичному сенсі, я би не оцінював Чорноморський флот і можливості противника на морі так низько, як це роблять наші журналісти нині. Що вже зводять там такі оцінки, що все, там флот вибитий, там 20% флоту вибито. Да, вибито там. Вже забувають, що противник має судоремонтні можливості на цьому, в цій акваторії, на цьому морі, що він ремонтує свої кораблі ушкоджені, він захищає свої пункти базування. От, наприклад, ніхто не задавався питанням, а чого ці два ракетних катера з москітами в районі Новоозерного лишувалися? Це, до речі, дуже хороше питання, яке я вам хотів здати. Якщо, наприклад, ми вже там все топимо і вражаємо скальпами, і штормами, шеду по всім цим, це ж північно-західна частина Криму, це найближча частина окупованого півострова, остров Донузлав, це озеро Донузлав, до території, яку контролюють ЗСУ. Це ж очевидно, відправка туди двох цих кораблів, це очевидно збільшує загрозу по ним роботи засобів враження українського війська. Але російське командування на це пішло чомусь. Ніхто ж не задавався. А от чому, пане Костянтине? Тому що цими москітами вони намагалися контролювати зерновий коридор. Тобто бити по кораблях. З того району позиційного, там недалеко до тих коридорів, якими зараз здійснюється вивіз вантажів з наших портів чорноморських. Тобто всі оці командування. І чомусь російське командування пішло, значить, оцінювало заходи і міроприємства безпеки щодо забезпечення безпеки цих кораблів, оцінювало як достатні, адекватні. Ну, але ж бачите, вийшло трошки не так. Вийшло не так, да. Ну, це ж війна, розумієте, це зіткнення двох воль, двох планів, двох задумів. От, хто як виявиться кращим, майстерним, професійним, наполегливішим. От. Але тим не менш, Р-60 там ще і залишається в Новоозерному. Ще один, да, є, плаває. Це факт. Більше того, однотипний набережний Челни зараз базується на Севастополі, він може замінити Івановець. Ну і замінить, я думаю, коли вони вирішать. Ще одне питання, пов'язане з морем. Ну, це абсолютно всі помітили, хто хоч трохи намагається аналізувати не по телеграм, по мийках, а війну, а по реальності. Ну, останні 3-4 місяці Росія просто майже перестала використовувати калібри, тобто ракети морського базування. Ну, от в останньому ракетному ударі було 3 калібри. Багато хто це пов'язує з тим, що, мовляв, основні, скажімо, всі, скажімо, засоби для того, щоб їх там зберігати, грузити і так далі, знаходяться в Севастополі, і тому вони зараз це. З іншого боку, у них там купа кораблів. Є ще версія, що насправді якраз от чи не єдиний тип ракет, з якими у них типа є якісь проблеми в виробництві, це калібр. Ваша версія, чому вони так мало почали використовувати немає калібри? Немає версії, я не хочу гадати. Немає версії. З цього приводу можу зазначити лише одне, що мова, на мій погляд, тут мова може бути про кількість носіїв. Тому що Аскольд уражений стоїть в Керчі, один підводний човен, ну, не то знищений, не то уражений, значить, очевидно, він не боєздатний. От. Два фрегати ще є. Так це ж достатньо вже з головою. 24 сукупний залп, адмірал Есен, адмірал Макаров, 24 калібра. Це вже, по-моєму, які проблеми. Ракетні кораблі цього типу, ураженого скольтом, циклон МРК. Ну,
тобто, і ще два підводних човна, які здатні використовувати ці калібри. Ну, що в цьому сенсі, можу сказати, що вони перевели основний запас цих ракет з Севастополя на Північний Кавказ, туди поближче до Новоросійська. Угу. Ну, от, власне, на підтвердження ваших слів, повітряні сили ж заявили, що ці три калібри, які були запущені, вони були запущені фактично з акваторії Новоросійська вже. Тобто корабль... Так, там визначені декілька. Там один в південно-східному узбережжі Криму є один позиційний район, вони використовують. Ну, там є трабли з тим, що їм доводиться прикривати Керченський мостовий переход. Там постійний наряд сил і засобів прикриває, в тому числі зі складу Чорноморського флоту, цей перехід мостовий, тобто розташований в районі Керченської протоки. Ну і ще два райони, да, у північно-східного узбережжя Чорного моря російського, вони там визначили і періодично носії виходять туди і звідти, да. Ну, дальність дії цих ракет дозволяє, але я вам скажу так, що віднесення цих позиційних районів дії носіїв крилатих ракет морського базування далі, подалі від території України, ну, збільшує ймовірність збиття. Знищення цих ракет, перехоплення нашої системи ППО. Чому? Тому що час бойової реакції. Так. Більше хвилин на 5-10, щонайменше. Далі їх побачили. Ну, да. Більш варіантів і ймовірності того, що система ППО своєчасно приготується і зустріне їх належним чином. Угу. Добре, тоді ще от тепер про повітряну компоненту вас хотів спитати. Останні кілька, ну, пару місяців були дуже великі успіхи, дійсно, у наших певних сил ураження. Звичайно, вінцем оця прекрасна операція зі знищення А-50 і Іл-22, ну, не знищені, але там проведення небойовий стан, збиття і Су-34, і кілька літаків там, і так далі. Ну, то великі успіхи, ходять чутки про певні там, скажімо так, качуючі батареї і решта так. Менше з тим. Ваша оцінка того, що зараз відбувається на цьому фронті, тому що, з одного боку, російські генерали, я вам читаю, вже пишуть про просто неможливість подавити українське ППО остаточно, тому, типу, до кінця війни ми будемо діяти в таких умовах. Але взагалі, от що відбувається в повітряній компоненті? Ну, противник, очевидно, не може безпосередньо в повітряному просторі над територією України діяти там пілотованою авіацією. От він діє, скажімо так, в достатньо обмежених зонах, де має можливість протидіяти ефективно нашій системі ППО, або вона там не достає. От він з цих зон наносить ураження з повітряного простору. От, ну, повітряний компонент по мірі сили і можливості використовується противником достатньо інтенсивно. От, він, очевидно, ну, якщо так розглядати в порівнянні, він має перевагу. Ну, звичайно. От, но мова не може поки йти про панування. А от, тенденція? Очевидно, от якщо в тенденції? От якщо порівнювати умовно, рік тому зараз. Тенденція, очевидно, що Збройні Сили України реалізують якийсь план щодо зниження ефективності використання противником самоповітряного компоненту. Іде боротьба за панування, іншими словами. І у можливості Збройних сил України, як ви питаєте, порівняння з рік тому і на зараз, вони значно розширені, розширилися. Угу. От, очевидно, що це стосується як, скажімо, тактичних прийомів використання відповідних засобів ураження. Тобто, очевидно, що відповідні органи військового управління повітряних сил Збройних сил України
системи протиповітряної, авіаційної компоненти, вони напрацювають, мають досвід вже. Це перший відповідний. Другий фактор – це, відповідно, розширились технічні спроможності. От, завдяки військово-технічній співпраці нашої країни з союзниками, з країнами-союзниками. От, ну і достатньо, скажімо так, по певним напрямкам, наш оборонно-промисловий комплекс попрацював. От, скажімо так, інженерна думка в повітряних силах по опосередкованим показчикам, критеріям, очевидно, б'є фонтаном. Ну, добре, да. Ну, я тут теж нічого говорити не буду, там дещо знаю, але не до ефіру. Нагадаю один приклад. Відвязали радари ЗРС «Петріот» так. Від конкретних там зенітних керованих ракет створили, той «Франкенсам». «Франкенсам», так, да, це прекрасна штука, згоден. Ну, там багато там, я ж кажу, в повітряних силах наших інженерно-технічна думка б'є фонтаном. 100% з вами погоджуюсь. Саме тому їм стараюсь допомагати і працюю з ними, тому що я, коли дивлюся на те, в яких умовах часто виконуються такі задачі, я молюсь на них, чесно. Роль місця повітряного компонента зараз поступово буде зростати. Так, так. Наскільки я розумію, ну, одним із, скажімо так, головних напрямків, да, це діяльності наших повітряних сил, є створення умов відповідних для ефективного застосування нових зразків авіаційної техніки, які, ми сподіваємося, надійдуть на озброєння повітряних сил. Угу. Зараз створюються, скажімо так, зручні умови для їх найбільш ефективного застосування. Це один із основних напрямів. Ну, це реалізується і, звісно, шляхом боротьби за перевагу, а подальшим опануванню у повітряному просторі. Це здійснюється шляхом організації ведення протиповітряних боїв, повітряних боїв, угу, повітряних операцій. Ну, зрозуміло. Чекаємо F-16, але треба розчистити поле для їх діяльності, якщо дуже простими словами сказати. Я ж кажу, що це один, ну, на мій погляд, це моє таке ціночне судження, що командування наше зараз намагається створити найбільш зручні такі сприятливі умови для найбільш ефективного застосування F-16. Не можу не спитати вашу думку, от про що, ну, про те, що зараз, звичайно, рашисти, на превеликий жаль, знову мають десятикратну, по суті, перевагу в артилерійських пострілах над нами, не дивлячись на те, що там, знову ж таки, дуже багато сінтерів пишуть, що у них є теж свої дуже серйозні проблеми, і по кількості там 152-х, ну, не суть, ми зараз не будемо ті подробиці лізти. Тут цікава, знову ж таки, ваша загальна оцінка. Наскільки, ну, але багато хто говорить, що, знову ж таки, да, північно-корейські снаряди Росії приходять, але вони погані, вони вибухають цих. Ну, скажімо так, наскільки подоланий отой снарядний голод, про який, ну, типа, я не знаю, якщо це голод, то, звісно, класно, бо напевно, що в нас такий голод був. Але менше з тим, про який нили весь минулий рік рашисти всіх мастей. Ну, я не знаю, що це за термін такий, снарядний голод. Ну, так. Ну, можна так сказати, снарядне недоїдання. Ну, так. Да. Ну, розумієте, ну, це все відносно. Ну, для них це норми розходу боєприпасів, там, добові, місяць, режими ведення вогню або виконання вогневих завдань планових, обмеженою кількістю боєприпасів – це, ну, голод. А для інших це, ну, роздолля. Тому, ну, це все відносно. Я не знаю, чому взагалі йшла мова про якісь там снарядний голод в російських військах. Може, цей термін було доцільно використовувати виключно відносно ПВК «Вагнер». То одна, то інша справа. Звісно, що командування противника, скажімо так, маневрує обсягом і кількістю боєприпасів, особливо артилерійських, там,
Ну і танковими пострілами, наприклад, там і таке інше. Ну, декілька способів є накопичення боєприпасів. Це зміни в режимі ведення вогню, от, пересуванням, переміщенням основних запасів артилерійських боєприпасів з напрямку на напрямок. Тобто це цілий комплекс заходів, який дозволяє російському командуванню організувати найбільш ефективне використання цих боєприпасів. Звісно, що не все в нього виходить. Вагомою мірою ЗСУ їм заважають, от, скажімо так. Але щодо кількості артилерійських систем, там калібром від 100 міліметрів і більше, що боєприпаси до них, ну, їхні труднощі і трабли з нашими не порівняти, скажімо так. І, напевно, найважливіше питання, знову ж таки, я думаю, як і ви, я дуже уважно слідкую за всім, що пишуть ось інтери різноманітні, і так намагаюся якусь загальну картину для себе виводити. Так от, останнім часом багато осінтерів говорять, що насправді вони реєструють таку важливу річ, що дійсно у Росії, ну, вони, звичайно, вони ще близько не підійшли до точки виснаження, але у них дійсно реально по-справжньому різко зменшилась кількість і буксованої артилерії, і САУ, і так далі. Тобто, грубо кажучи, що якщо війна буде продовжуватися в такому темпі, Росія не може відновити свою кількість артилерійських і бронетанкових військ. Тобто, це не означає, що вони зараз закінчаться, у них ще на кілька років їх вистачить, ну там по різній оцінці, менше з тим. Але, ну, що вони все більше і більше зачерпують до донишка. Я не сказав би, що кількість артилерійських систем настільки зменшилася, що це настільки критичний чи кардинальний характер. Uh-huh. Вони не носять втрати в артилерії. Ну, я маю на увазі весь комплекс там САУ, буксована, міномети, артилерія, реактивні системи залпового вогню і таке інше. От, крупнокаліберні міномети там від 120 міліметрів і таке інше. Ну, по кількості обсягах втрат це ще не носить для росіян якогось критичного характеру. Ну так, да, на певних напрямках вони понесли суттєві такі чутливі втрати, але це не, скажімо так, в загальному сенсі в них достатньо багато ще стволів. Тобто сподіватися на будь-яке виснаження найближчі там умовні роки два не я приходиться. Я не бачу підстав, да. І бронетехніка так само. Так, можливо, скажімо так, по бронетехніці і по артилерійським системам, скажімо так, є певні тенденції. Противник не може вже, не може бути сильним скрізь. Угу. Тобто на всіх ділянках. Він вимушений застосовувати щодо використання основних типів і зразків озброєння військової техніки ОВТ, вже принцип концентрації. Тобто концентрувати основні їх обсяги і кількості на визначених напрямках. Він же, ну, ми вже такого не побачимо, як коли оце, вони перли там з всіх сторін. І в них було багато всього. От. Очевидно, що вони вже вимушені це концентрувати. Це одна тенденція. Друга тенденція. Починаємо зустрічати на полі бою все більш старіші і старіші зразки. Угу. Це і артилерійські системи, і бронетехніка. Там от нещодавно я побачив в ленті, як БТР-50 же. Да, да. Да, там. Я ще тоді в той день в огляді написав, говорю, що далі, може побачимо вже Т-44, БТР-152, там, ще сталінських цих часів. Може німецькі, да, там трофейні дістануть. Да, може, ну, тобто, розумієте, це друга тенденція. Так, вони ще не, скажімо, за критичних кількостях і обсягах, вони там окремі ці екземпляри там зустрічаються, але ця тенденція вже є в наявності, вона очевидна. Тобто поступово збільшується частка саме цих застарілої техніки. Ну, зрозуміло. Коротше кажучи, рік у нас буде ай-яй-яй, щонайменше, попереду.
Бази зберігання, довготривалого зберігання, центри забезпечення медицинського розгортання в Росії, вони ж цю систему відпрацювали. От. Справа в тому, що стан, який там ці техніки, ну, очевидно, що людина години, які потрібно використати на відновлення і щоб вона набула боєздатного стану, от, вони, очевидно, будуть максимальними. От, ну і плюс виробництво нових систем і одиниць ОВТ. Я тут зустрічав різні оцінки. Одні оцінюють, що Росія може на рік випускати 800 плюс танків. Ну, я більше 200-300, десь 200 до 300 оцінюю. Це, до речі, стосується як спроможності випускати нові, так і модернізувати старі зразки, модернізувати до вищих, більш нових рівнів, а також відновлювати пошкоджену і уражену техніку. Тому що ви розумієте, там є система так організована, там є, скажімо, діючі польові відновлювані організації, так, підрозділи, частини противника, які займаються. Ви ж бачите, що вони будь-яку ушкоджену підбиту техніку намагаються витягти, да. Да, витягти з зони ураження, з сірої зони. От, пане Костянтине, дуже вибачте, будь ласка. Дронщики, так... я сорі, що переб'ю, але просто у нас час вже закінчився. Дуже дякую вам за дуже цікаву розмову. Це був Костянтин Машовець, військовий оглядач і координатор інформаційного спротиву. Дякую вам за увагу і дякую, що включились. До зустрічі.